Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. В Одесі вшанували пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів. До 30-ї річниці виводу військ із Афганістану вулицями міста від Пушкінської до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам у парку Шевченка пройшлися колоною ветерани, їхні родичі, курсанти та учні. На заході побувала і наша знімальна група. Розпочався захід у Свято-Іллінському чоловічому монастирі на Пушкінській. Молилися за душі загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Ветерани-інтернаціоналісти розповіли, що для них значить 30-річчя виводу військ із Афганістану. Це близость наших товаришів, які були все время в місті. Це бит. Афганцев, чурак! Это выход домой, это наша внутренняя победа, которая на сегодняшний момент именуется 30-летием вывода. То, что там был, это есть закалка, сплочение, оценка жизни на сегодняшний момент. Это та школа, которую прошел там, она очень и очень помогает в теперешней жизни. На чолі з військовим оркестром учасники ходи пройшлися центральними вулицями міста. Завершилася хода покладанням квітів до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам у парку Шевченка. В то время, когда была в Афгане война, я была студенткой Николаевского института культуры. И тогда в каждом селе была беда, горе. В каждом селе приходили повестки, привозили цинковые гробы. Мы это прошли, вся страна это прошла. Это так. У меня на улице, где я жила, погиб мальчик, который рос при мне. 18 лет мальчика только забрали, через полгода он уже погиб. И в памяти о нем, в памяти о тех друзьях, которые погибли, я каждый год прихожу сюда. У меня погиб жених, здесь есть памятник, Рожка Илья Николаевич. Я всегда вспоминаю его, я за него поехал туда, я была как военно наемная, работал при штабе, оформляла гробы. Я ездила везде, куда направлял мне командир. Вечно память нашего командира, он умер, я узнала. И хочу передать всем привет, кто служил. Черикари, 3-8, 70, 45-й полк, инженерные саперы. Вечная память нашим ребятам, которых нету. Моего мужа тоже уже нету. Нету, вот моя. Вот наших мальчиков, они вместе мы были в Кабуле. Их уже нету, но ихняя память в наших сердцах мы никогда не забудем. Им вечная память. Продовж 10 років бойових дій в Афганістані участь в них взяли близько 150 тисяч українців. Валентин Блях, Борис Мисливцев, ЮА Одеса. Дві перестрілки сталися сьогодні вночі в Одесі. Уночі патрульні отримали виклик про стрілянину на вулиці Грецькій. Заявниця повідомила, що в одному з нічних закладів міста нетверезі чоловіки спровокували конфлікт зі співробітниками. Про це повідомила прес-служба патрульної поліції. Чоловіків вивели на вулицю, один з них кілька разів вистрілив у бік співробітника закладу. Поліцейські затримали двох людей. Інший інцидент стався сьогодні на розі вулиць Лейтенанта Шмідта та Малої Арнаутської. Заявник повідомив, що двоє чоловіків здійснювали постріли. На вулиці Пантелеймонівській поліцейські виявили чоловіків, які потрапляли під прикмети. У одного із затриманих виявили предмет, схожий на зброю, без дозвільних документів. Поранених немає, правову кваліфікацію дій порушників надасть слідство. І наразі ми намагаємося отримати коментар поліцейських та затриманих щодо цих подій. У цьому році розпочнуть ремонтні роботи моста через Хаджибейський лиман. Почати планують наприкінці лютого на початку березня. Про це повідомив начальник служби автомобільних доріг в Одеській області Олег Варивода. За його словами, угоду на капітальний ремонт моста уклали із товариством з обмеженою відповідальністю підприємством «Мастбуд». У цьому році на роботи витратять 230 мільйонів гривень. Уся передбачена сума складає більше 300 мільйонів.
Переселенка з Криму Таміла Джміль останні 8 місяців не отримує пенсію. У 2014 році жінка переїхала з Євпаторії до Одеси. За словами жінки, до травня 2018 року гроші виплачували регулярно. Чому кошти перестали надходити, не розуміє. Подробиці у матеріалі Олени Логінової. Пенсіонерка Таміла Джміль проживає в однокімнатній квартирі. Жінці 73 роки. Вона стверджує, що 8 місяців не отримує пенсію, яка становила 1400 гривень. Когда вообще прекратили пенсию, тогда вообще не за что стала жить. Поэтому я уже начала, я сразу пришла в пенсионный фонд, я сразу подняла этот вопрос. Я им сразу предложила вот то, что я действительно имею документы, что я жила в Крыму, что я по таким-то причинам выехала оттуда. І це нічого не допомогло. Через деякий час жінка звернулася до Одеського окружного адміністративного суду з проханням відновити виплату пенсійного забезпечення. По пенсії вже є рішення, яке удовлетворює мій іск. Ну, вони не виплачують все одно. Вони не виплачують. В головному управлінні пенсійного фонду в Одеській області нам повідомили, що виплати припинили через звернення до них управління соціального захисту Суворівського району. Спеціалісти, які виходять раз в півгода, не чаще раз в півгода, вони обов'язані посетити всіх переселенців. І от прийшла її черга, вони вийшли, мабуть, і побачили, що її немає, і по взаємообміну ми поставили 93-ю особливість. Переселенець не зареєстрована, 93-ю особливість. І виплата пенсії, коли представляється ця особливість, автоматично прекращається. В пенсійному фонді заявили, що з рішенням суду відновити виплату пенсії Тамілі Джаміль не погодились. Суд вирішив неправомірними діями нашого пенсійного управління в Суворівському районі і зобов'язує поновити виплату пенсії з мая місяця 2018 року. Управління подало на апеляцію. Так як рішення суду відправили 22 декабря, значить, відповідно, в кінці року, а може в початку вже, відправили на апеляцію. Ще апеляції немає. В управлінні соціального захисту Суворівського району нам повідомили, що зможуть прокоментувати ситуацію тільки після письмового запиту. Наразі ми чекаємо на відповідь. Він створює піраміди із каміння. Балансувати може 9 водночас. Мистецтвом рівноваги одесит Володимир Яценко захопився кілька років тому, щоразу створюючи нові роботи. Володимир дізнався про цей вид мистецтва кілька років тому, побачивши в інтернеті роботи майстра Майкла Граба. Одесит каже, що займається цим перш за все для медитації і не прагне скласти найвищу скульптуру. Бачив просто картинку спочатку, яка мене дуже заінтересувала. А от як? А почему? А зная, что кто-то может сделать, почему я не могу это сделать? Попробовал, причем сначала не получалось, непонятно как. Вот есть три плоскости, вот ты в трех плоскостях балансируешь. Концентрируешься на том, что этот камень вот должен стать, причем именно стать так, как ты хочешь. Это очень интересный стиль и поражает то, насколько у человека внутренняя гармония и баланс, чтобы выставить так камушки. Не каждому это дано. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!